Це ми в гриби попали, капець. Стас каже, що знову знайшов. Я ніхера не маю знайти, Стас знову знайшов. А ну дивіться. Я. Капець. Це грибоч. Щепка собі просто тут валяється. Два кульца одразу зважимо. Опа. П'ять. Друзі, всім привіт. Ми йдемо сьогодні в гриби. Гуцули. Ви на каналі Світ очима Гуцулю. Це Стасик. Я гриби ошукаю. Ну що? До зустрічі в грибах. Такий файний у нас лісочок. І такі там гриби знаходимо. А ну, зараз покажу. Диво, один грибок. Ще тут зараз один маленький, такий маленький поки що. Такий во. І тут во. Є грибочки, треба шукати. Йо! Зараз тут таке грибовище є. Зараз може тут знайдемо. Тут все-таки ми знаходили грибочки. Оп! О, ні, це не гриб. О, Стас каже, що знайшов гриба, ну пішли до нього. Файно, файно, ну. А ну. А це що? Це не гриб. Йо-моє, тут таких всяких, але не гриби. Бляха-муха, бляха-муха. Там не знайшов два маленькі. Блінки класні. Ех. Це ми завжди лишаємо цю таку штучку. Щоб рис, щоб ця грибничка тут завжди була і приносила нам грибочки. Воно понюхайте. Оце файно пахне. Ще один. Маленький, але що зробиш? Тут ще один маленький. Так і ростуть. Клас. Який тут матюпіський. Та рвемо, а що будемо робити? Ладно. Кажуть, що гриби треба ножиком підрізати. Але я взяв з собою ножик, але я не знаю, що так. А ну напишіть коменти, що то треба ножиком підрізати, чи так робити, як ми. Давайте. Стасик, що красавчик вже. Всі гриби знайшов, я ще ні одного. Тут з вами говорю. Я не в гриби попали, капець. Стас каже, що знову знайшов. Я ніхера не маю знайти, Стас знову знайшов. А ну дивіться. Я. Капець. Це грибоч. Щепка собі просто тут валяється. Ще один гриб. З'їли вже решта ці. Ні. Вау, ти що? Блін, які класні грибочки. Це корінь. Де ще один такий. Йоперний театр. Ех, класно, класно. Молодець, Стас, молодець. Ходить, шукає мене. Красавчик. Це грибочки. А ну давайте зірвемо, попробуємо, що не. Гнілі, не гнілі. Я теж зірву, бля. У мене пакет порожній. Я вже знайшов кішку. А це нюхнуло, не?
Ну давай, що сервіт є вже. Це ж файно рве. Давай. Поїли. Ну, два в купі. Братанечки, так, ми два. Щепка впала, ну і куди. Ти гриби, кстати, такі нормальні, не дуже червеві. Нормальні. Я тут не знаю, я такого такі забираю. Ти такий, бери, я собі це рву. Давай мені туди. Кладу Стаса, бо Стас красавчик, ми йшов купу грибочків. Це ну, покаж. Нормально. Корінець. Ні, маленьких тут не вдивлювати, себе не вирішиш. Ні, маленьких. Не вдивлюйся, так. Ні, маленьких не дивись. Кащепка. От я ще один. А це вже я знайшов. Стасиному грибовищу. Це собі не там буде. Це що таке? Щепка. Гриба теж. Все так, їді усі. Клас. Ладно, друзі. Йдемо далі шукати. Йо. Потічок. Стас там щось галакає. Я б шов на цю сторону трохи шукати грибів. Думаю, може зараз знайдеш тут. Такий нас тут. Цей ліс нас тут солод, воно се називає. Може, якщо хтось видить з знайомих відео, знає, де це. Я б шов, перейшов сюди далі, Стас там. Будемо шукати грибочки. Так замітив, що більше грибів росте так більше на полі, і такі тепер польові гриби є. Лісових ще так аж багато нема, але потрохи. Так. Помале, помале. Гриби шукати. А у вас що там пишіть коменти? Є гриби? Нема? Та й ви відки. Я з Карпат собі тут файно. Жити. Капець. Ще один такий гірок у нас. Красота така. Ах, яка природа, ти що? Пашки співають. Клас. Смерека така велика. Ага. Будуть гриби, зараз ще включусь. Йо. А то? То не гриб. Ні. Не гриб, гадяк. Тут ми вже йдемо далі. Там ветку той, що грибар я був видів, то він вже певно все визбрав. Я добре не збери. Так? Слідочки. Всякі. Я мурашник великий. Ти що? Йо. Такий величезніший пісос. Останавливають собі після дощів. Такі дірочки у них, щоб там фільтруються. Так має бути. Газди, одним словом. Вона зараз кричить. Що? Сюди йде. Нарешті це остався кастрюл. Так довго і не бачила, це певно грибів знайшов чоловік. Йома. А ну. Хто це такий? Я не знаю. А ну скажіть, хто це? Як цього гриба звати? А оцяга. Оцяга є. Ха-ха-ха. Чуюсь. Є грибочки, є такі, все такі. Цьому ліску нашому. Ура! Ох. Це закриваємо обов'язково. Ох. Ох.
Ось ця гащурина. Класно. Нарешті ми з Стасом. Я десь там ходив, бродив. Зараз покаже, що знайшов. Що ти, Стас? Ходи. Я десь прийшов днем, а він вже гриби знайшов. А ну не рвеш, де? Покажи. Блін, який класний. Ну, ну. Та це взагалі класно. Грибочки такі находять. Ходимо, ходимо ми. Оп. Що це за гриб, знаєте? Лисичка. Цими грибами від листів люди се лікують. Як? Та просто собі беруть лисички. Отако рано перед їдою. Берете тако, ну це мало, жменю таких лисичок лише зібраних. А отако десь, отаку кількість, берете сушених. І три рази в день перед їдою їсте. І собі десь так можна вилікуватися. Я грибів трошки ще знайшов там. Файні грибочки, трошки кинулися. Добре. Будем знову шукати. Камон. Ходимо тут шукаємо. Грибочків. Опа. Ну що тут таке? Ну. Трохи якась така собі, а? Гриб. Йома. Розтомачу гаді маленького. Де я здесь сіла, де? Йо-моє. Де я здесь сіла, де? Всякий спісос. Є тут гриби, бля. Біжимо. Таким ножиком. Як то роблять там, зверху вені той грибарь. Мене трошки вже гнити почув, звісно. Але... що все йде. Але... все йде. Зараз це все вже після ще пошукаємо. Грибочків. Переходять, шукають, тут нюхають. Мав би ще десь бути. Ага. Є таке діло. Це файно, бля. А ну. Ну, ще раз так робимо. Нормальний грибочок. Нормальний. Такого. Ще один брательник. Брательничок. Ну, і сюди. І туди. Оп-оп-оп. Ну, нюхайте. Файний. Файненький. Чистенький. Закриваємо. І ходимо далі, шукаємо. Ну, може ще десь є, ну дивіться. Ну дивіться. Дивіться, може ще десь є. Грибочки. Ну дивіться, добре. І відко туди. Наші підемо.
Ніщо трошки. Я ходив. Тут такого файного грибочка знайшов. Нас називають його тріпітником. Файний теж грибочок. Схожий на березяка, але трохи якийсь він такий. Більш червоніший, такий, сказали. Вирвемо. Опа. Матки. Клас. Клали кінечок. І погнали шукати далі. Так і зробимо зараз. Власне, в мене прикид, що в мене. Ну, сюди. Такі модні люди. Я цікую, я штучку знайшов прикольно. Йома. Афеньки вже. Блін, класно, ну. Добре. Афеньки, думаю, помаленькі достигають. Класно. А я що ж там, я не що таке знайшов? Йома. Та то капітні. Ва! Який греб! Камера виключилася. Блін, який класний грибочок. О! Класно. Стас! Це гріб. Блін, класно. І афини, і грибочок. Що я можу тут ще є? Там я такого вижу, бо він тут такий довгий. Отак його десь там вижу. Багато там є? А ні, дуже. О! Це гриб. Аби такі гриби були, то я його, я би такі шукав. Класно. Ех, як то класно, блін, вибратися на природу, там, це і той. Пошукати грибочків, пошукати асин. Та просто хоч лісом погуляти. Блін, яка красота. З такими грибачками. Ех. Опа. Я знав, що тут ще має бути, де. Я знав. О, ті два. Класні грибочки. А ну зараз ми їх покладемо файно, так ти їх сфоткати. Сфоткаємо на пам'ятку. Є, фоточка. Клас. Ну, то я кажу, що це так класно вибратися на природу, пошукати грибів. Блін, яка красота. Послухати спів пташок. Це я розумію. А ні, це заб'ються люди, ти там хаки сиді. Я думаю, я з вас лайк заслужив, підписочку. Давайте, підписуйтесь. Така красота. Грибарі які сходні. Є грибарі, є. Пірат бігає. Повертаємось в ефір. Грибарі ходять тут.
пірат почав гавкати. Були лише з одним грибарем. Ну що, був трохи грибів. Менше за нас. Але не йшов. Каже, що якийсь там другий ходив грибар. Щоб сюди відро не йшов. Так я повинен, що треба йти відбирати, бо забагато може випадати. Йдемо його шукати, то зараз відберемо трохи грибів. Бо то таке діло. Ходимо, ходимо, шукаємо їдичка, їблиночка. Є їблиночка. Тут. А що там собі ахені їсть, навіть мені не каже. Якийсь таке як. І ходи. Такі вже ахенькі. Такі файні. Добре. Трохи чути, що дощі. Буде трохи такі дощі вийти. Але. Йома, та санса не тут. Ладно. Ми вийшли до цього поля. Я знаю, що тут не таке грибовище. Отам воно десь отак. Отам воно десь отак. Зараз ми будемо там, ну. Ми сюди прийшли. О, де ми були. Там ми були. Там Стасик генде стоїть, жде. Щоску свою поправляю, як антоводку. Заходимо в ліс, коротше. Давайте. Жди грибів. Грибовище оказалося таке собі. І там грибів не оказалося. Я собі йду. Бачу цих хвоїнок, що лише недавно стоїли, але такі жовті. Такі я приходжу в одне місце, грибовище таке останнє, що я. Щоб була надія, що я знайду. Такий підходжу. І... Оп! Опача! Грибочок такий файний. Грибочок. Там грибочок. Там грибочок. А де грибочок? Тут. Тут. І що тут є грибочки? Файно. Ура. Там ще вище я видів знайшло. Такі є грибочки. Ну. Маленькі помаленькі. Файно, файно. Короче, ми побензолювали в хаті. Запитайте, від чого в хаті? Багато ли в хаті ходять, мені не ходять додому. Додому ходять люди. То що в місті живу, там я город в хаті. Кажу, я вам де я живу. Отам бо, отам бо, отам. Що, до зустрічі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Все буде чітко. Йо. Раз прийшов, то йди, скільки грибів знайшов. Гриба сильніший, більше за мене знайшов. Де такі файні грибочки. Зараз я покажу, що я знайшов в кінці.
Трохи грибеси побелили, то таке. То десь срак. Дивіться. Так, то гриби нормальні, файні. Ну, я хочу зважити, кілько не важить. У мене тут є така вага прикольна. Кантар. Кантар такий, так. А ну. Чи зважити кілько важить. Добре. Два кулька зразу зважимо. Опа. Ну, це спокійно. П'ять кілограм, так? 5 кілограм, коротше, разом. Та, бо там вже, коротше, я не успів, почали вже чистити, коротше, там. Ладно, тоді. Все, пока. Йо.